Архистратиже Христов Михаїле, возопил єсь Богу миле, хто Бог велі, яко Бог наш, показуюч на Люципера огненні палаш, аби його з небес сперти. І всім дияволом глави стерти. Архистратиже Христов Михаїле, возопил єсь Богу миле, хто Бог велі, яко Бог наш, показуюч на Люципера огненні палаш, аби його з небес сперти. І всім дияволом глави стерти. Архистратиже Христов Михаїле, возопил єсь Богу миле, хто Бог велі, яко Бог наш, показуюч на Люципера огненні палаш, аби його з небес сперти. І всім дияволом глави стерти.